23 вересня відбулося позачергове сесійне засідання Хустської міської ради. Позачергове – з причини підготовки до місцевих виборів. У зв'язку з тим, що нам прийшли субвенційні кошти на комісію по виборам в місцеві органи влади, тобто на 25 жовтня. Тому комісія у нас вже працює місяць, ну і, звісно, ми мусили терміново це питання, оскільки кошти нам поступили на рахунок в понеділок, ми повинні бути, згідно закону, скликати позачергову сесію. Однак основна дискусія в залі розпочалася від початку. Яблуком розбрату став ажіотаж у суспільстві стосовно заробітної плати мера міста та його заступників. Як озвучив депутат Хустської міської ради Олександр Пилип, сьогодні суспільство вимагає пояснень. Ви п'ятеро пояснюю хто? Лещук Володимир Павлович, Володимир Іванович Евер, Федько Іван Михайлович, Савдош Василь Михайлович і Щерпан Роман Іванович. З міського бюджету з'їли 5 395 000 заробітної плати. За січень місяць 2020 року знову ви п'ятеро з'їли майже 900 000 гривень. Шановні, може досить? Після цього дискусія розгорталась крайні динамічно. Багато депутатів акцентували увагу на тому, що від початку каденції депутатський корпус працює, а питання зарплат не нове. Хіба нам всіма депутатами тут мало зроблено для того, щоб місто помінялося? Скільки було пояснень зі сторони мера? Яка заробітна плата? І нам за нічого. Чому зараз не можна пропозиція зменшити заробітну плату на 3-4 років? Що нам виходить перше, то виходить разом з голосуванням за рядові питання, атмосфера на сесії вже не змогла розрядитись. Дійшло навіть до того, що виступи Олександра Пилипа були просто проігноровані. Шановні колеги, стосовно голосування, про що ви говорите, Володимир Павлович. Шановні друзі, дякую. Сесія завершена, порядок денний. Не хочуть вас слухати, Олександр. Я мушу підкорятися більшості. Як зауважив міський депутат Олександр Пилип після сесії, те, що не чують його, це півбіди. Парадоксально те, що ігнорують суспільство, а люди все бачать і вміють аналізувати, каже депутат.